Ще півроку тому ця кав'ярня у центрі Москви належала світовому гіганту Starbucks. Та коли РФ віддала наказ повномасштабного вторгнення в Україну, компанія закрила 130 своїх закладів, а згодом оголосила, що після 15 років роботи йде назавжди. Вважаю, що цей крок був необхідним. Starbucks не може продовжувати працювати в Росії законно, поки війні не видно кінця. Ця компанія зосереджена на позитивному сприйнятті ринку. Її клієнти орієнтуються на хорошу корпоративну поведінку. Отже, їм потрібно було піти. За словами аналітика, Starbucks не була власником приміщень своїх російських кав'ярень, а дохід від них не перевищував 1% від загального прибутку. В РФ швидко знайшлися охочі замість американського бренду створити свою мережу кавових закладів. Активи Starbucks придбали ресторатор Антон Пінський, репер Тімоті і холдингова компанія Сіндіка. В результаті ребрендингу з'явилася мережа Stars Coffee. Перша кав'ярня відкрилася на Новому Арбаті. На що звернули увагу відвідувачі, так це на схожість логотипів старого і нового бізнесу. Общий елемент логотипу дійсно це круг. От, у нас царевна лебедь, руська красавиця в традиційному російському кокошнику. Попри плагіат, росіяни вітають вітчизняні кав'ярні. Я рад, що у нас на самом деле много таких от бізнесменів рішительних, які взяли, забрали цю сеть, не дозволили, да, там лишить робочих мест тисячі, да, людей, які були в цьому задействованы, все це возобновили, зробили це в якомусь хорошому виді, на самом деле. Але з ентузіазмом росіяни зустрічали також мережу «Вкусна точка». Дурацьке названня. Ні, нормальне названня, да? Тому що для російського производства «Вкусна точка», тобто вони підтверджують, що вони зроблять, точно зроблять все вкусно і хорошо. Утім, російський замінник американського фастфуду не виправдав очікувань. Ветеран іноземного бізнесу «Макдональдс» після понад 30 років роботи з РФ пішов остаточно і безповоротно в середині травня. Усі 850 ресторанів компанія продала підприємцю з Новокузнецька. Скандальна і небезпечна для здоров'я мережа потерпіла фіаско імпортозаміщення. За весь день їв тільки там, та інших варіантів не було отруїтися так сильно. Другий день поспіль – фонтани з усіх щілин. Так само жінка, яка мені ставить крапельниці, сказала, що крім мене вже 3 людини звернулися з отруєнням після нового «Макдональдса». Будьте обережні! «Макдональдс» не просто пішов з ринку РФ. Він забрав із собою санітарні норми. Відтак для «Вкусна точка» стало звичним продавати булочки для бургерів з пліснявою і сир, усіяний ніжками комах. Зникли і норми ділової поведінки для персоналу ресторанів. Кілька місяців роботи на російському ринку, а мережа досі не виконала половину своїх обіцянок. Зокрема, не відкрила всі заклади та не запустила доставку. До того ж, з меню почали зникати деякі позиції. Наприклад, не стало картоплі фрі, повідомляють російські ЗМІ. Але найболючішим для росіян, особливо тих, які живуть у великих містах, став вихід з ринку брендів модного і спортивного одягу та взуття. Зараз в торгових центрах реально якесь днище просто. Мені здається, що я готова просто ридати. Всі нормальні магазини закриті. І ось такі от островки по всьому торговому центру вистрілі. Просто з якоїсь дикої жестю. Про повний вихід з російського ринку наразі заявили шведський H&M, а також американський виробник джинсового одягу Levi's. Такі бренди, як Mango, Zara, Nike та Adidas, поки призупинили свою діяльність в РФ на невизначений термін. Ви не стойте, там вже нічого нету. Потерпає від рішень іноземних компаній і російський кінотеатр. Найбільші голівудські студії – Universal, Disney, Warner Brothers, Sony Pictures і Paramount – ще у березні заявили, що не показуватимуть свої нові стрічки в РФ. За півроку відсутності голівудських прем'єр відвідуваність російських кінозалів опустилася до рекордного мінімуму. Російські кінотеатри зарабатують в основному на голівудському і зарубіжному кіно. Да, там какие-то релизы там получилось перенести с лета на весну. Но, к сожалению, ну не хватает сейчас. А тепер ще й IMAX заборонив використання своїх технологій в РФ. Врятувати ситуацію власники кінотеатрів намагалися показами вітчизняного і китайського кіно. Але результату це не дало. 200 закладів закрилися. Увіччя деякі кінозали почали демонструвати глядачам піратські копії американських фільмів без відповідної якості картинки та з аматорським озвучуванням. А ось таким ажіотажем відреагували росіяни весною на новину, що їхній ринок покидає IKEA.
Шведський виробник меблів і товарів для дому працював в РФ 22 роки і працевлаштовував близько 15 тисяч осіб. У крамницях билися навіть за сковорідки улюбленого бренду. Знаковим став також вихід мережі німецьких гіпермаркетів «Обі». За 20 років компанія відкрила 27 крамниць. Усі їм довелося продати за 600 рублів. Це менше 400 гривень. Покупцем став російський бізнесмен, який давно хотів придбати всю мережу «Обі» в РФ. Але до пандемії йшлося про 100 мільйонів євро. Як повідомляє видання Forbes, це лише найяскравіший приклад того, як компанії, що працювали в Росії десятиліттями, виходять з ринку ні з чим. Майже кожен бізнес, який вирішив не спонсорувати війну в Україні і продати свої активи, зробив це з величезними знижками, які перевищують 50%. Марина Біленька, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».